Поліцейський Володимир Зварж демонструє пристрій для вимірювання товщини протектора на шині. Ось бачимо, що залишкова висота протектора 11 мм, тобто при дозволених 0,2 мм. Значить, даний автомобіль є технічно справний в плані шини. Після цього патрульний показує, як працює пристрій для вимірювання сили світла та кута нахилу фар. Він ставиться в такому положенні, щоб центр даної лінзи входив в центр фари. В такому випадку до нього також підключається комп'ютер. І вся інформація, яку зчитує даний пристрій, передається на комп'ютер. Відповідно, на комп'ютері вже спеціалізована програма, яка зразу опрацьовує дану інформацію, і чи дана фара є відрегульована правильно, потік даного світла відповідає нормам ДСТУ. Це ще один пристрій діагностичної станції. Його використовують для вимірювання люфту керма. Пристрій, який накладається на руль, ось ви бачите вихід під роз'єм, який прикріпляється до датчика. Датчик ставиться спеціально до колеса. Фактично, в такому положенні, коли пристрій настроєний, ми рухаємо рулем легенько вліво-вправо, і він тоді автоматично обчислює люфт і зразу показує значення. Рівень тонування скла в автомобілі раніше патрульні могли встановити лише візуально. Тепер це робитимуть приладом, який є в комплекті діагностичної станції. Ми приставляємо його до автомобіля, боковий склад з двох сторін, обхоплюємо його, тоді нажимаємо кнопку, він показує відсоток пропускної здатності скла. Також серед приладів є автомобільний димомір та газоаналізатор. Перевірятимуть патрульні поліцейські ті транспортні засоби, які підлягають обов'язковому технічному огляду. А саме вантажні автомобілі більше 3,5 тонн та причепи до них. Автобуси, автомобільні таксі, автомобілі, які перевозять небезпечний вантаж, легкові автомобілі, які використовуються для перевезення пасажирів чи вантажів з метою отримання прибутку. Приватні легкові автомобілі поки не перевірятимуть. Зокрема, в статті 35 передбачено 10 причин для зупинки транспортних засобів. На основі них ми фактично будемо виїжджати на вулиці міста чи області. І бачите, якщо будуть для цього законні підстави, це порушення водіями правил дорожнього руху. Якщо, наприклад, буде сильно видимі загазованості від автомобіля, чи буде якісь викиди сильно чорними, ми тоді його зупиняємо. Руслан працює водієм таксі, каже, про такі перевірки не знав. Розповідає, кожного ранку самостійно робить технічний огляд своєї автівки. Провіряю, чи масло є, антифріз, провіряю, чи світло, тормоза, дивлюся фари, все, аварійку включаю. Так в автошколі мене навчили. Їздять машини без техогляду, і машини в таких технічних станах, що жахи. Колеса на ходу відлітають. Хай перевіряють. Водій 22-ї маршрутки Володимир розповідає, що дня автобус перевіряє механік. Робить це зранку та ввечері. А що саме перевіряють? Повністю автобус. Ходову все. Володимир Зварич каже, штраф за водіння несправного транспорту від 340 до 680 гривень. За повторне порушення впродовж року у водія можуть забрати права на півроку. Мирослава Західна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.